реальному житті ми часто впізнаємо об'єкти по кольорах. Наприклад, білий ведмідь завжди залишається білим, і ви ніколи його не переплутаєте із бурим ведмедем. Щоб ваша бренд-ідентика виглядала цілісно, зафіксуйте кольорову гаму. Це допоможе впізнавати вашу компанію навіть без логотипу. Деякі компанії обирають один або два кольори і дуже жорстко фіксують їх і використовують на всіх своїх носіях. Інколи, якщо вам потрібно оформлювати великий спектр продукції, ви можете зафіксувати цілу кольорову гаму і залишатися в її рамках. Кожен колір має безліч стереотипів та асоціацій. Є багато людей, які надають їм велике значення. Я вважаю, що до цього потрібно ставитися легше. Чорний телефон – це просто чорний телефон. А жовтий логотип, як правило, це просто жовтий логотип. Не треба шукати зайву символіку там, де її немає. Важливіше обрати та зафіксувати кольори, які будуть відрізняти вашу компанію від всіх інших і які допоможуть комунікувати ваші меседжі.